Ми живемо в епоху, коли тиша – це найголовніша розкіш. Сучасний світ перенасичений тим, що ми називаємо акустичним сміттям. Ми наповнили планету своїм власним, повністю штучним антропогенним шумом, і наш мозок вчиться зводити внутрішні фільтри. Ми ігноруємо гудіння холодильника, шум кондиціонера, механічне клацання принтерів та звук транспорту за вікном. Ми купуємо навушники з активним шумопоглинанням лише для того, щоб викреслити ці звуки зі свого життя. Ми сприймаємо все це як зайвий фон, який невідворотно переслідує нас щоденно, і намагаємося максимально відгородитися від цього акустичного бруду, що відволікає, заважає і руйнує гармонію. Але ми так глибоко занурили себе в це синтетичне середовище, що у нас просто не залишилося вибору. Нам доводиться шукати сенси всередині того, що ми самі породили. І якщо зовнішній світ уже наповнений цим шумом, чи не варто спробувати прислухатися до нього уважніше? Хтось назве це марною тратою часу, але мені, як ви, гадаю, вже зрозуміли, подобається дещо нестандартний підхід до повсякденності. Мені подобається змінювати кут зору на буденність, грати з масштабом, шукати приховане там, де зазвичай проходять повз. І сьогодні хочу запропонувати вам один із таких незвичних поглядів на звичні речі. Там, де звичайна людина чує дратівливий механічний шум і цифровий збій, німецький художник та музикант Карстен Ніколай, відомий як Альва Ното, знаходить абсолютний порядок. І він вибудовує з цього хаосу чіткі акустичні структури і складає їх у дивну музику, під яку ніхто не танцює. І він переконаний, що кожен звук здатний намалювати свою власну унікальну картину і демонструє нам приховану красу цифрових сигналів, візуалізуючи їх в реальному часі. І якщо для когось усе це звучить як марна забавка девакуватих аутсайдерів, не поспішайте з висновками. Сьогодні я покажу вам, як ці самі неправильні цифрові глітчі зрештою дійшли до Голлівуду, підкорили велике кіно і допомогли створити звуковий всесвіт для фільму з Леонардо Ді Капріо в головній ролі, змусивши мільйони глядачів фізично замерзати в кріслах кінотеатрів. Сьогодні хочу запропонувати вам змінити оптику сприйняття повсякденних звичайних речей і прослідкувати за експериментом, який перетворить звичайні помилки копіювальних апаратів спочатку на холодний цифровий ритм, який потім пройде обробку машинами і на фінальній стадії поєднається з теплим аналоговим звуком живого інструменту. Ми простежимо, як звичайний нецікавий шум поступово перетворюється на ідеально чистий кристал звуку. Даний експеримент наглядно демонструє, що можна створити зі звичайного цифрового шуму, якщо поглянути на нього не як на шум. Перший крок нашого процесу – це пошук і фіксація помилки. І сам початковий вибір її джерела вже задає весь подальший напрямок руху. Погодьтеся, в даному випадку шукати натхнення можна в чому завгодно. У шумі космічного випромінювання, у тріску вінілу чи в перешкодах радіохвиль. Але Альва Ното робить парадоксальний хід. Він обирає копіювальні апарати. У мене все це викликає зацікавленість вже на даному етапі. Задумати шукати мистецтво у просторі, яке асоціюється виключно з нудною офісною рутиною, бюрократією та гнітючою сірістю. Факси, принтери, ксерокси – це машини, створені для ідеального безкінечного копіювання чужих думок, текстів і зображень. Але Альва Ното примушує їх говорити про себе і говорити своєю власною мовою.
У своїй відомій серії альбомів Xerox він записує звуки їхньої роботи, але фокусується не на звуках чистого копіювання, а на дефектах при роботі. Його цікавлять мікроскопічні звуки, які апарати видають, коли заминається папір, коли барабан принтера починає стиратися, або коли система працює на межі збою. Для звичайної людини це привід викликати майстра. Для Альва Ното це момент, коли починається магія створення мистецтва. Так народжується естетика глітчу. Альва Ното бере цифрову помилку офісної техніки і робить її головним героєм, первинним каркасом, вайрфреймом своєї музичної архітектури. Це дуже схоже на давнє японське мистецтво кінцугі, де розбитий посуд склеюють золотом, підкреслюючи тріщини, а не ховаючи їх. Альва Ното робить те ж саме з цифровим кодом. Він показує нам красу зламаної речі. Мене дуже цікавить ідея помилки. Для мене помилка – це не щось негативне. Це двері в новий простір, куди ти не планував заходити. Заходячи у ці двері, ми бачимо, що за хаосом ламаних ліній і випадкових кліків ховається щось більше. Нам здається, що система так звучить, тому що зламалась, але насправді цей зламаний Xerox розмовляє своєю справжньою неприхованою мовою. Все це звучить як цифрова симфонія зламаних офісних машин. Це зовсім не схоже на ту музику, яку ми звикли слухати, і це взагалі не схоже на музику, але це саме музика. Це музика тієї цифрової інфраструктури, яку ми створили своїми власними руками. І зазвичай це ніхто не слухає. Зазвичай ми це ігноруємо. Нам може подобатися звук справного механізму, зламані ми зазвичай віддаємо в ремонт. Але до того, як машина потрапить в ремонт, вона звучить саме так. Якщо ми створили ці машини, то чому ми забрали в них право бути музикою? В даних роботах Альва Ното вирівнює цей баланс. Початково це не музичні інструменти. Але чи можливо немузичний інструмент перетворити на музичний? Чи може немузичний інструмент звучати? І якщо так, то як він звучить? Не знаю як вам, мені цікаво це почути. Мене цікавить сама думка перетворення чогось немузичного в музику, а ідея почути, як звучить музика принтера, мене захоплює. Наступним етапом нашого експерименту є відправка цього ламаного каркасу із помилок на прорахунок, структурування і подальшу обробку. Другий крок нашого експерименту – це очищення та прорахунок. Якщо на першому етапі ми мали справу з брудним сирим шумом, то тепер система обростає фільтрами і еквалайзерами. Починається рендеринг об'єкту. Альва Ното, який за освітою є архітектором і ландшафтним дизайнером, починає будувати зі звуку фізичні об'єкти. Багато хто вважає комп'ютер абсолютно мертвою машиною, а все створено за його допомогою стерильним механічним штучним продуктом, який апріорі не може мати життя. Але чи так це насправді? Адже комп'ютер створений живими людьми. Ми самі заклали в нього логіку, алгоритми і те, як він має бачити та обробляти цей світ. І хоча залізо та мікросхема є справді неживими, у кожному рядку коду все одно залишається відбиток людини, її прагнення до ідеального порядку та структури. На цьому наступному етапі Альва Ното перетворює звук на графіку в реальному часі, використовуючи середовище візуального програмування. Комп'ютерний код буквально малює лінії на екрані, реагуючи на кожен мікроскопічний цифровий клік. Альва Ното ніби нагадує нам, що звук – це не просто набір нот для розваги. Звук – це фізична хвиля, яка має щільність, масу та здатність змінювати простір навколо себе.
Крім комп'ютерного софту, він часто використовує в своїх інсталяціях кіматику, науку про візуалізацію звукових хвиль. Коли він подає певну частоту на пластину з піском або воду, хаотичні піщинки самі собою миттєво вишикуються в ідеальні геометричні візерунки. Звук буквально стає архітектурою, яку можна побачити очима. Оброблені сигнали перетворюються на музику, що далі перетворюється на візуальний код. Про цей науковий і майже сакральний підхід до звуку сам Альваното говорить так. Звук для мене – це фізична сила. Це не просто те, що ви чуєте на слух. Це те, що ви можете відчувати всім тілом, а коли ви його візуалізуєте, то усвідомлюєте, що у всесвіті все пов'язано через резонанс. В результаті цієї обробки ми отримуємо бездоганну цифрову скульптуру, холодну, прораховану і симетричну. Вона заворожує своєю точністю, рівністю ліній, математичним порядком, і завдяки людському розуму в ній уже пульсує життя. Але це життя чистого інтелекту, якому поки що бракує хаотичної людської недосконалості. Бракує емоцій, меланхолії та тепла. Це вже досконала система, але на наступному етапі нашого експерименту її чекає пряме тактильне зіткнення з людиною. Коли комп'ютер завершив прорахунок, ми отримали бездоганну, але крижану структуру. Математичний кристал бездоганної форми з рівними лініями. Щоб він ожив, програма запускає гармонізатор і починає злиття файлів. Це момент, коли сухий цифровий код Альваното зустрічається з живою людською душею, відомим японським композитором Рюїті Сакамото. Їх багаторічна колаборація – це один з найпрекрасніших діалогів у сучасній музиці. Це зустріч двох протилежних полюсів. З одного боку Сакамото з його теплою, імпресіоністичною, глибоко емоційною грою на фортепіано, з іншого Альваното з його холодним стерильним світом комп'ютерних помилок і частот. Сакамото грає мелодію, а Альваното бере звуки ударів молоточків по струнах, скрип педалей, дихання композитора і за допомогою глічу перетворює цей акустичний бруд на цифрове оздоблення композиції. Сакамото дарує своїй музиці минуле, пам'ять і сум, Альваното дарує їй майбутнє і безкінечність. Якщо хтось вважає, що всі ці пошуки, запис звуків ксерекса та естетика помилок – це лише марна забавка девакуватих аутсайдерів, яким немає чим зайнятися, не поспішайте. Історія створення саундтреку до одного відомого кінофільму здатна трохи розхитати цей скепсис. Цей унікальний метод лінійного синтезу і поєднання протилежних підходів був використаний для створення саундтреку до шедевру Алехандро Гонзалеса Іньярріту «Легенда Хью Гласса». Саундтреком до фільму мав займатися композитор Рюїті Сакамото, але на момент початку роботи він щойно переніс важку онкологічну хворобу і перебував на виснажливій реабілітації. Розуміючи, що він фізично не впорається з гігантським об'ємом роботи самотужки, він покликав свого цифрового однодумця Альваното на допомогу. Автор фільму Алехандро Іньярріту поставив сувору вимогу до майбутнього саундтреку. Жодної звичної голлівудської патетики чи штучного маніпулювання емоціями. Музика мала стати голосом самої природи. Сакамото записував живі оркестрові струнні, а Альваното пропускав їх крізь свої цифрові машини. Він деформував живі інструменти, перетворюючи їх на низькочастотні вібрації, які фізично передавали подих вітру, хрускіт криги під ногами чи замерзання води. Ви буквально шкірою відчуваєте цей крижаний мороз через екран під час перегляду.
Під час роботи над даним саундтреком стався також і незвичайний казус. Альва Нота, не маючи класичної музичної освіти, будував свій звук суто на частоті у 50 Гц, частоті струму європейської електромережі. Але цей тон конфліктував із класичним строєм фортепіано Сакамото, де найближча нота ля звучить на частоті 55 Гц. Машину довелося переналаштовувати з нуля, щоб комп'ютерний код зміг звучати в один голос із живим роялем. Ця робота була настільки незвичайною, що консервативна американська кіноакадемія дискваліфікувала саундтрек із премії «Оскар» через формальне правило про колективне авторство. Хоча не виключено, що судді просто не могли навіть допустити думки про те, що цифровий шум та комп'ютерний гліч будуть асоціюватися з високим драматичним мистецтвом кіно. Але тим не менше саундтрек до фільму був створений саме так. Про ту дивовижну співпрацю Альва Нота згадував так. Робота з Рюїті була схожа на пошук ідеального балансу між двома протилежними світами. Я приніс сітку структуру, і він приніс повітря і емоцію. Ми не намагалися змінити один одного. Ми намагалися знайти простір між нотами фортепіано. У цьому просторі між нотами й ховається справжня магія. В результаті даного поєднання холодна машина навчилася відчувати меланхолію, а людський сум отримав чітку бездоганну форму. І по завершенню даного останнього етапу ми отримали довершену звукову форму, симбіоз неживого коду помилки і живого звуку фортепіано. Наш процес обробки початкового сирого шуму добігає свого кінця, і нам залишається лише зафіксувати фінальний результат. Початковий сигнал пройшов весь шлях обробки. Від брудного побутового шуму через деструкцію цифрової помилки, прорахунок математичних матриць і тепло людського фортепіано. Колись алхіміки брали те, що давала нам природа, і перетворювали це на щось інше, що ми могли б використати далі. Сучасний алхімік Альва Нота бере те, що штучно створили ми самі, і перетворює це на щось більше, що можна також використати далі. Він робить те, що здається неможливим. Він бере звукові відходи нашої цивілізації, глічі, тріск зламаних факсів, шум офісних принтерів і за допомогою суворої науки переплавляє це сміття на золото найвищої художньої проби. Така музика нам потрібна не для того, щоб розважити наш слух чи стати приємним фоном для вечірньої прогулянки. Проекти на кшталт Альва Ноти існують для іншого. Вони змінюють нашу внутрішню оптику. Вони ламають звичні паттерни сприйняття і вчать нас чути світ інакше. Те, що він робить зі звуком, у мистецтві називають дефаміліаризацією або ефектом відчуження. Альва Нота вириває побутові звуки зі звичного контексту і змушує нас сприймати їх так, ніби ми зіткнулися з ними вперше. Це нагадує прискіпливе вглядання в порожнечу, де раптом може виявитися цілий всесвіт. Я не візьмуся стверджувати, що це найдієвіший, єдиний правильний чи єдиний цікавий підхід, але мені особисто він імпонує. Він нічого не гарантує, а лише дає можливість. А чи вийде з цього щось чи ні, стане зрозуміло лише згодом. Загалом мене приваблює думка про те, що помилок насправді не існує. І можливо те, що ми звикли вважати дефектом, брудом або системним збоєм, це просто інша форма порядку, яку ми ще не встигли зрозуміти. Я не намагаюся ідеалізувати героя, я цілком розумію, що початково цей підхід має абсолютно рівні ймовірності для абсолютно протилежних результатів. Він може бути як хибним шляхом, що призведе до самообману, так і дорогою до пізнання чогось нового. Але мені знову ж таки імпонує ця невизначеність методу на тому етапі, поки він ще триває. Результат стане відомим потім, а поки можна просто насолоджуватися красою тимчасової невизначеності і самим процесом. І цілком можливо, що краса та гармонія не заховані десь у вигаданих ідеальних світах, можливо, вони тут поруч із нами. Можливо, вони пульсують у мерехтінні старого монітора, звучать у монотонному гулі кондиціонера і пробиваються крізь тріск зламаного принтера. Потрібно лише зупинитися, вимкнути свої фільтри і нарешті навчитися їх слухати.
А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, слухайте чудову музику та майте гарний день.